Цієї ночі повітряну тривогу оголошували у низці областей України. Усе через застосування ворогом БПЛА і через активність авіації. Вибухи чули жителі Полтавщини, Сумщини, Запоріжжя та Харківщини. У Харкові попередньо є прильоти у центральній частині міста. Про це повідомляє мер міста Ігор Терехов. Один у Шевченківському районі Харкова. Без руйнацій. Інформації про постраждалих наразі також немає. Щодо решти ракетних ударів, то працівники ДСНС обстежують території. Найімовірніше, по місту ворог вдарив ракетами С-300, зазначив Терехов. Вранці ж Генштаб повідомив, що напередодні ввечері Російська Федерація здійснила чергову атаку на Україну із використанням зенітних керованих ракет. Також зазначили, що протягом доби 15 липня Росія випустила два іранських БПЛА «Шахет», дві крилаті ракети «Х-22» та дві зенітні керовані ракети. ППО Сил оборони України перехопили два БПЛА. І про деталі атаки на Запоріжжя повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Курчев. На жаль, є постраждала людина. Наразі в частині одного з районів Запоріжжя відсутнє світло. Аварійні служби працюють над відновленням енергопостачання. Також ушкоджень зазнав інфраструктурний об'єкт. Від вибухової хвилі у прилеглих будівлях повилітали вікна. І більш детально про нічну активність ворога у повітрі і ефірі телемарафону розповів речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат. Далі почуємо його пряму мову. Було зафіксовано два пуски ракет Х-22. Це було ближче до опівночі. Так, повідомляли повітряні сили про це. І були зафіксовано два пуска. Одна ракета там не долетіла, друга прилетіла в Запорізьку область. Ну, там повідомили про наслідки, що, мабуть, місцева військова адміністрація. А таким чином була загроза застосування безпілотників. І про це ми повідомляли себе в телеграм-каналі. Щодо поточної ситуації, ну, неділя почалась жваво. Зараз спостерігається серйозна активність ворожої авіації в акваторії Азовського моря, а також по всій лінії розмежування. Ми бачимо активність тактичної авіації, також літаки реконструктора Іл-22, А-50 в Чорному морі, МІГ-29, також Су-35 і Су-30 працюють. І у Запоріжжі триває ліквідація наслідків удару по місту минулої ночі. За даними секретаря Запорізької міськради Анатолія Курчева, постраждало 16 багатоповерхівок та два заклади освіти і один медзаклад. Про пошкодження житла надійшло 174 заявки. Нагадаю, напередодні вночі у місто було влучання дроном камікадзе «Шахет». Було ушкоджено інфраструктурний об'єкт, один чоловік постраждав, його госпіталізували.